Щоб забезпечити довгий термін експлуатації вашого стоматологічного обладнання, стоматостановок, автоклавів тощо, потрібно контролювати якість води, яку ви використовуєте. Кондуктометр – це прилад для вимірювання провітності води або, іншими словами, кількості солей у її хімічному складі. Наприклад, для стоматологічної установки важливо використовувати воду до 80 мікросіменців, а для автоклавів – до 40. Для порівняння ми використовуємо дистильовану воду та просту воду з крану. Спочатку занурюємо прилад у склянку з дистильованою водою, її провідність становить 2 мікросіменси. А тепер занурюємо прилад у звичайну воду, бачимо на екрані 594 мікросіменси. При перевищенні рекомендованих показників виникають ризики виходу з ладу обладнання, що тягне за собою непередбачувані фінансові витрати, а також простої у роботі.